Мукачево – це старовинне місто, де по цей день будівлі зберігають свій історичний вигляд. Одна з найголовніших будівель – ратуша – перебуває в не найкращому стані. Тут сиплеться штукатурка, подекуди видніється цегла, з деяких стін відвалюються цілі шматки. Мукачевці вважають, що про стан таких будівель треба дбати. Я вважаю, що ратуша – це прекрасне місто, і тому, в принципі, доглядати за нею – це нормальна ситуація. Зараз вона не в поганому стані. В принципі, ну, якщо б була можливість влади трошки її відреставрувати, я думаю, це тільки на користь пішло б місту, тому що це, ну, в якомусь сенсі перлина. Це завжди потрібно реставрувати. Це такий процес, що постійно треба реставрувати. Треба, обов'язково. А чому саме? То історія наша, місто наше. Звичайно, старі будинки треба підтримувати, щоб вони не руйнувалися. Це наша історія. Жителі та гості міста Надлаторице є обурені таким станом будівель, що повинні бути окрасою міста. Проте зараз їхній вигляд скоріше аварійний. Потрібно перекрасити, а то фасад немножко потрістав. В запущеному стані на даний момент. А чому так? Ну, не знаю. Денег не вибрали, мабуть. Звичайно. Дуже жаль, що в такому стані вони, оці старі будинки. Я дуже переживаю за це. Чому про пам'ятки архітектури не дбають, люди тільки здогадуються. Потрібно, не треба мати кошти на то. Такий період. Історично однозначно. Що вас? Ми приїхали, щоб щось подивитися. Якщо буде ще гарніше, то ясно, що буде більше людей приїжджати. Це ж для того і робиться. Кожен мер міста і кожен бізнесмен повинен розуміти, що чим більше до вас приїжджає, тим більше вони можуть заробити. Ну, а мер трохи може і щось там собі касинути. Тож про такі надбання, як адміністративна будівля, якій більше 100 років, і яка має неабияку історію, потрібно дбати та доглядати. Адже її занедбаний стан неможливо не помітити. Коли мукачівська влада зверне увагу на історичну будівлю та почне її ремонт, сподіваємось, це станеться найближчим часом.